Дніпропетровській області триває оновлення навчальних закладів. Хірурги Дніпропетровщини разом із американськими колегами вже прооперували 30 дітей із важкими опіками. В активних парках проводять руханки просто неба. Крім того, в області триває масова вакцинація. Про ці та інші новини тижня розповіли під час традиційного публічного звіту Дніпропетровської облдержадміністрації. Ми будуємо, реконструюємо та робимо капітальні ремонти в школах, дитячих садочках та спортивних об'єктах. Реконструюємо і школу в Божедарівці. Це опорна школа. У навчальному корпусі модернізуємо класи. У сусідній одноповерховці облаштуємо житло для педагогів та кімнати дитячих гуртків. В оновлених класах вже проходять уроки в Сурсько-Литовській школі, у дніпровських школах номер 33 та номер 104, у Покровському ліцеї, а також в Апостолівському та Петропавлівському навчальних закладах. Дніпропетровщина на минулому тижні співпрацювала з американськими лікарями. 30 юних пацієнтів зі всієї України прооперували хірурги Дніпропетровщини разом з американськими колегами. Діти від 1 до 18 років приїхали майже зі всієї України. Хірурги провели понад 40 операцій, відновили функції кінцівок. У більшості пацієнтів рухи обмежували рубці від важких опіків. Мешканців області залучають до здорового способу життя. Крім того, на Дніпропетровщині триває вакцинація від коронавірусу. Медики вже зробили понад мільйон щеплень. Двома дозами імунізували більш ніж 450 тисяч людей. Вакцини на вибір на Дніпропетровщині є. Нині перші щеплення роблять препаратами Комірнаті від Pfizer, AstraZeneca та CoronaVac. Вакцинація – це найефективніший спосіб профілактики коронавірусу. Вона вбереже від важких наслідків цієї хвороби. Не зволікайте. За словами чиновників, важливо, аби до імунізації долучалося якомога більше освітян. Адже у разі переходу до жовтої епідзони, учні зможуть продовжувати навчання у класах. Це відбудеться за умови, якщо понад 80% педагогічних працівників закладу будуть вакциновані. Об'єктив Нобель ТВ. Працівники поліції та ДСНС підвели підсумки діяльності за минулий тиждень. За даними рятувальників, усього оперативними підрозділами здійснено 657 виїздів. Виявлено 9 вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень виникло 413 пожеж. З них у житловому секторі 45, у нежитловому – 20. Та все ще найбільше загорянь у екосистемах – 333 випадки. Минулого тижня виникла надзвичайна ситуація у Криворізькому районі, де на підприємстві загинуло 3 особи. Комунальне підприємство «Кривбас», водоканал «Радушанський», водопровідний комплекс. На горизонтальний відстійник номер 2 секції 2 від чергової поліції надійшло повідомлення, що на території Душанського водопровідного комплексу впало у відстійник 3 особи. Три особи в відстійнику загинули. Кількість ДТП на минулому тижні зросла через несприятливі погодні умови. Так, у Кам'янському районі сталася аварія, внаслідок якої зіштовхнулися два автомобілі. Траса М04 Знам'янка Луганське Зварине, внаслідок зіткнення двох автомобілів Mercedes-Benz та DAF, загинув чоловік 73-го року народження. За словами працівників поліції, за минулий тиждень складено 2191 адміністративний матеріал. З них за порушення правил дорожнього руху – 1727. Також затримали 103 водія, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Усього за тиждень виникло 163 ДТП без потерпілих та 23 з потерпілими. Крім цього, працівники поліції ведуть боротьбу з поширенням психотропних речовин. Так, минулого тижня поліціянти затримали особу – водія електросамокату, який перевозив наркотичні засоби. Під час поверхневої перевірки у 21-річного чоловіка виявили 8 сліппакетів та один паперовий згорток із речовиною, схожою на наркотичну. Тиждень не обійшовся без залучення інспекторів рибоохоронного патруля. На Каховському водосховищі затримали браконьєрів на човні з зафарбованими номерними знаками. Поліцейські побачили, як двоє чоловіків в човні дістають з води раколовки. Під час поверхневої перевірки інспектори виявили 35 раколовок та 886 свіжовиловлених раків. Збиток склав 22,5 тисячі гривень. Об'єктив Нобель ТВ.
паніка нерозривно пов'язана з інстинктом самозбереження, який дає сигнал тривоги в небезпечній ситуації. Але нерідко такий неконтрольований стан позбавляє людину самоконтролю та можливості раціонально мислити. Саме тому варто знати, як побороти відчуття паніки. За словами психологів, найпоширеніший вид паніки у натовпі, який позбавляє людину відчуття власної відповідальності і викликає ефект соціального зараження. От останні приклади дуже цікаві, да, це паніки під час останніх карантинів, коли стихійно скуповували там гречку. Це явище теж соціального зараження, коли, наприклад, там ми бачимо людину з 5 паками гречки, ми думаємо, о, вона щось знає. Треба й собі взяти. Да? Ми подумали так, інший подумав так, і вже на 5 хвилин бачимо чергу в супермаркеті, і, ну, в принципі, всі нагружені цією гречкою. Під час виникнення паніки у натовпі варто триматися подалі від небезпечних елементів соціуму, які можуть вам нашкодити. Також психологи радять виконувати будь-яку фізичну активність, щоб вивільнити адреналін, який виділяється під час стресу. Крім цього, існує перевірений метод, який допоможе повернути себе до тями. Сконцентруватися спочатку на 4 об'єктах, які ви бачите, потім на 3 об'єктах, які ви можете там доторкнутися, потім на 2 об'єктах ви можете понюхати і на 1 об'єкті, який можна вкусити або з'їсти. До слова, психологи наголошують, що побороти паніку допоможе правильне дихання. А саме при появі панічного стану вдихайте 3 секунди, потім утримуйте дихання на 7 секунд і видихайте протягом 8 секунд. Такий спосіб допоможе відновити спокійний ритм дихання та заспокоїтися. Об'єктив Нобель ТВ. У ході спецоперації співробітники міграційної поліції Дніпропетровської області звільнили з трудового рабства 60 осіб. За попередніми даними, члени злочинної групи вербували людей зі всіх областей держави для роботи на своїх сільськогосподарських угіддях. Досудовим розслідуванням було встановлено групу осіб, яка упродовж цього року на території міста Дніпра, Києва, Харкова, на вокзалах, автовокзалах, залізничних підшукувала осіб без постійного місця мешкання. Вербувала їх та відвозила на агрофірми, які розташовані на Дніпропетровщині, з метою їх подальшої експлуатації. Фермери мали у власності 500 гектарів землі у районах Дніпропетровської області. Для обробки полів та збору урожаю вони пропонували робітникам пристойну платню. Натомість людей заселяли у бараки і платили лише частину обіцяних коштів. За організацію злочинної діяльності поліцейські затримали 3 осіб. 19 вересня за місцями їх мешкання, роботи та в автомобілях відбулися обшуки. В результаті вилучили зброю, набої, паспорти, документацію, банківські картки, гроші та 3 автомобілі. На момент слідчих заходів у бараках перебували 60 осіб, які піддавалися трудовій експлуатації. Наразі за скоєння злочину 3 особам повідомлено про підозру, а також відкрито кримінальне провадження. Вживаються заходи для встановлення місця перебування та затримання ще 2 причетних осіб. Затриманим загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 15 років з конфіскацією майна або без такої. Об'єктив Нобель ТВ. Активний парк в Іларіоновому – один із майже 20 інтерактивних майданчиків, які вже відкрили на Дніпропетровщині. Саме в ньому нещодавно відбулося відкрите тренування з кросфіту. За словами чиновників, подібні локації та заходи об'єднують дітей та дорослих, популяризують здоровий спосіб життя та прищеплюють любов до фізкультури. Проходять у нас тренування зранку і ввечері, тобто регулярно. Саме ця локація користується великим попитом серед дітей та дорослих. Тут вже проводили майстер-класи з хореографії та воркауту. Сьогодні за розкладом відкрите тренування з кросфіту. Активні парки облаштовують у різних містах та селах України задля того, щоб спорт був доступним для всіх. Це локації, які чудово підходять для різноманітних флешмобів, майстер-класів та спортивних занять просто неба. Цього разу до тренування долучилися місцеві школярі. У нас сьогодні було тренування, до речі, дуже цікаве. Ми розтягувалися та робили багато різних вправ, що мені дуже сподобалося. Взагалі, я люблю займатися спортом, щоб бути здоровою та у формі. Як завжди, заняття розпочали з розминки. Далі перейшли до спеціального комплексу вправ. Учасники тренування качали прес, стояли у планці та розтягували м'язи. Вибрали кросфіт, тому що удобно.
Обрали кросфіт, тому що зручно. Це різнопланове тренування, до того ж займатися можна просто неба. А якийсь спеціальний інвентар для цього не потрібен. Об'єктив Нобель ТІВІ. За словами синоптиків, минулого тижня в області середньодобова температура перевищувала норму на 3 градуси. Сьогоднішнього дня прогнозують зниження температури повітря з можливими туманами. Нічні температури будуть 3-8, денні 10-15 градусів тепла. 25-26 вересня пройде циклон. З району Прибалтики пройдуть дощі різної інтенсивності і поступове підвищення температури. Синоптики розповідають, наразі в Україні метеорологічне літо. День осіннього рівнодення наступить 22 вересня. Завтра ми очікуємо хмарну погоду з проясненням, без опадів. Лише вночі по області може прийти невеликий короткочасний дощ. Вітер західний поки що 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі 5-10, в день 11-16 градусів. 22-23 вересня поступове зниження температури. В принципі, температурний режим однаковий. Вночі 3-8, в день 10-15 градусів тепла. Метеорологи прогнозують, що 5-6 жовтня дніпряни зустрінуть так зване бабине літо, адже очікується підвищення температури. В день 22-25 градусів за Цельсієм, вночі 11-13. Об'єктив Нобель ТІВІ.